Близько півроку разом, стільки ж на відстані. І так вже десятиліття, адже він – моряк. Про свою історію кохання пані Ольга згадує із усмішкою. У різдвяну ніч разом із подругами ворожили насудженого. Потрібно було у першого ліпшого запитати ім'я. Це був Владислав. У цей же вечір Ольга поїхала додому, до Маріуполя. Тільки вже возле під'їзду я обнаружила, що така сумка ключова, в якій були гроші, документи, оторвалась і десь потерялась. Дзвонок у двері, відкриває, стоїть мужик. И показывают мне мою злополучную сумку. У нее оторвался карабинчик. Ну и, соответственно, в честь благодарности пригласила, да, разговорились. И Владислав. Его имя было Владислав. Важливим місцем для родини Косаревських є саме вокзали. Тут відбуваються всі зустрічі та прощання. Нині Владислав у рейсі та Ольга ділиться. На повернення коханого чекає з нетерпінням. Кожне повернення додому – це новий медовий місяць. Это новые ухаживания, новые какие-то подарки, это куда-то походы, это столько, я не знаю, восторга, да, обнимашек, целовашек, все, что не было за этот промежуток времени в силу его специфической работы, недодано, недоцеловано. Все происходит именно в этот короткий период, пока он дома. Вона – секретарка в одному з маріупольських підприємств. Він – помічник діджея на столичному радіо. Їхня історія кохання почалася 19 років тому. Познакомились мы в интернете, еще не было социальных сетей, это был 2002 год, и даже мобильных телефонов не было. Так познакомилась случайно с мужем, это чат от радио, Гала Радио, он работал на радио и периодически заходил в чат, ну так сложилось, познакомились. Через 3 місяці переписки та спілкування по телефону Олег приїжджає до Маріуполя. Приехал на поезде на перроне, Мария со своей подругой меня встречали. Ну, это, конечно, не забудешь никогда этот момент, первая встреча. То есть, как бы общались уже 3 месяца, а голос слышали по телефону, общались, фотографии видели. Ну, вот это первое обнимание, первый поцелуй, это на всю жизнь будем помнить всегда. Зараз у родині Загоруйко 2 дітей – Дар'я та Євген. Вечорами грають у лото, а на канікулах подорожують. Ініціатором путешествий в основному виступаю я, муж завжди підтримує, а пути, маршрути наші завжди в основному определяє Даша, дочка старша. Вот. Куди їй хочеться, куди цікаво. Син поки ще маленький, йому поки все одно, а ми как бы хочемо, ми путешествуємо по Україні. І саме ці пари стали переможцями нашого романтичного конкурсу, який до Дня всіх закоханих проводив телеканал «Сігма». Сподіваємося, що саме з цих чашок напої будуть найсмачнішими, а своє кохання наші герої збережуть на багато-багато років. Карина Анциферова, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало».